Українське військо в стратегічній обороні. Наші бійці відбивають атаки ворога по всій лінії фронту. Лише минулої доби, звітують у Генштабі, сталося 77 бойових зіткнень. Ворог штурмує Авдіївку, наступає на Куп'янськ. Пожвавився фронт у бік Сіверська, західніше Бахмута. Противник намагається прорвати оборону та розвинути наступ на Часів'яр. Південніше відновити контроль над Кліщівкою та Андріївкою. І все це означає, каже мій колега воєнкор Ігор Левинок, що у військових інженерів значно побільшало роботи. Вони риють окопи на передовій, облаштовують укриття та збільшують шанси наших військових на виживання. А отже, трактор і ескаватор на фронті – така сама необхідна техніка, як і зброя. І виконувати завдання швидко і правильно – не так просто, як здається. Ігор Левинок про це далі. Всім бажаю здоров'ячка. Бажаю. Нам так до краю посадки, я об'їхати посадку з тої сторони. Держись. Та держусь, вроді. Ну, може, треба було і лопаткою копнути, теж швидше було. О, ні. Лопаткою там швидше не було. Їх завжди чекає наша піхота на передовій, а ворог особливо реагує на таку техніку. Робить усе, аби наші хлопці там не закріпилися, аби вибити їх у чистому полі. А оце вже по нам. Ні-ні-ні, туди обстріли. Адже там, де працюють інженери, буде неприступна і сильна позиція. Бліндажі, окопи, капоніри. Коли починається обстріл, ми взагалі працюємо в парі. Один сидить в кабіні трактору, інший ходить поруч. Ну, це глаза, очі та вуха тракториста. Бо треба дивитись, може бути десь рядом прилетить, може дрон якийсь висить. І задача другого – попередити тракториста в кабіні. Це Олександр, його позивний Лопата, 27 років. І за плечима цього хлопця велетенський досвід. А ще кілометри і кілометри викопаних окопів. Облаштування лінії оборони, яка відділяє нас від окупантів. З 2015-го Олександр створює перешкоди противнику і захищає своє військо. Зробили мост. Трошки треба берегти техніку. В першу чергу загалом під обстрілами страждає завжди гідравлічні шланги та колеса. Колес тут уже рідних немає взагалі. Олександр каже, раніше працював на військовому екскаваторі, старому, радянському. А це китайський, новий, майже з конвеєра. Його наші військові затрофеїли в росіян на Херсонщині. Два джойстика, в принципі, коробка автоматична, ось коробка. Їдемо вперед, їдемо назад. Повишені, понижені, все. Поближе. Давай. Олександр служить у 28-й окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу. Його підрозділ нині б'ється з окупантами на Бахмутському напрямку. Почались танки, там авіація пролетіла, ну не стріляла цей. Гради почали, і то після того життя навчило, що спочатку приїжджаєш працювати, треба для себе ямку накопати, а потім вже все інше. Війна Росії проти України здебільшого війна артилерії, і окоп чи бліндаж – це старий, але ефективний засіб збереження життя. Він слугує і вогневою позицією, і простим укриттям. Іди там, поближе. Наоборот, треба поближе до виходу, щоб як розкапував у першого нашого. Часто в новинах кажуть, в багатьох місцях тривають запеклі бої, але лінія фронту тримається. Але тримається вона не тільки на піхотинцях, штурмовиках та артилеристах. У війська є багато важливих завдань, які потребують різних людей. Багато людей потрібно, є куча різних спеціальностей. Це можуть бути інженерні машини, це як водій, там, я не знаю, програміст, дрончик, там, ну, багато спеціальностей абсолютно різних. І людей потрібно. Навіть якщо ти нічого не вмієш, то ти прийдеш, тебе тут навчать.
З Донеччини. Ігор Лавинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.